Не доїхали до Слов'янська. Прокуратура хоче, аби справу Савченко та Рубана перевели до Чернігова. Сторона обвинувачення вже подала відповідне клопотання до Верховного суду у Києві. Тут його розглянуть 4 лютого. І я нагадаю, раніше обвинувальний акт у справі нардепа Савченко та колишнього керівника офіцерського корпусу вирішили направити до Слов'янська. Відомо, що наразі обвинувачені перебувають у столичному СІЗО.